рамках президентської програми «Велике будівництво» на Закарпатті відбулася реконструкція 8 приймальних відділень області, в які закуплено та встановлено сучасне медично-діагностичне обладнання на суму 168 мільйонів гривень. Проєкти, які фінансуються за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2021 році на суму 155 мільйонів 265 тисяч 665 гривень, фінансування з державного бюджету та 44 мільйони 844 тисячі 180 гривень співфінансування з місцевих бюджетів та інших джерел. Та й тут Мукачева відзначилось, реконструйоване приймальне відділення Центральної районної лікарні у Мукачеві – єдине, яке й досі не здали в експлуатацію. Чому саме? З таким питанням звернулася до директора КНП «Мукачівська районна лікарня». Дивіться, я думаю, що це буде більш об'єктивно, коли введуть в експлуатацію, передуть нам, бо наразі займається цим ВКБ. І поки нам не передали в експлуатацію, то ну по факту це до них питання. Замовником робіт і контролером є вони. Тому я моя позиція вона буде необ'єктивною. Поки не ведуть в експлуатацію, не передуть мені приміщення. Тоді ми вирішили поспілкуватися із замовником робіт. Зателефонували начальнику управління будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради Михайлу Желізнику. Скажіть, будь ласка, на якій стадії реконструкція приймального відділення у Мукачівській лікарні? Я по телефону жодну інформацію не даю. І скажіть, будь ласка, коли ми могли би підійти? Прошу? Коли ми могли би підійти, з вами зустрітися? Я не знаю. Ви направляєте запит, ми вам відповімо все, як має бути, чітко. По телефону я не даю жодної інформації. Чому відповідь на таке просте питання нам не готові надати без запиту, не зрозуміло. Згідно закону України, аби здати об'єкт в експлуатацію, потрібно дотриматись кількох вимог. Відповідно того, що вести об'єкт в експлуатацію, необхідно подати. По-перше, це заяву встановленого взірця на введення в експлуатацію, видачі сертифіката. По-друге, це квитанцію про оплату. І по-третє, це відповідно акт готовності об'єкта. Якщо це відповідно об'єкт житлової інфраструктури, яка вводиться органом місцевого самоврядування чи державою для соціально захищених верств населення, то обов'язково весь комплекс, в тому числі інженерних мереж і готовність. Якщо це виробничий об'єкт, то в обов'язковому порядку має бути всі, в тому числі і інженерні мережі, мають мати акт пуску введення в експлуатацію по об'єкту. Отже, ми лише можемо припускати, через яку з цих всіх причин приймальне відділення, яке відремонтували під егідою президентської програми, не ввели в експлуатацію. Що цікаво, загальна вартість об'єкта – майже 18 мільйонів гривень. У 2020 році державою було виділено 8 мільйонів гривень. Для будівництва освоїли лише 44% цих коштів. Решту – 4,5 мільйони повернули в державну казну. Всього з міського бюджету на цей об'єкт виділили 4 мільйони гривень. І рішенням сесії у 2021 році було виділено ще біля 6 мільйонів гривень. Тобто загалом на виконання робіт витратили біля 13 мільйонів, тоді як загальна вартість робіт – 18. І все було б чудово, адже міській владі навіть вдалося зекономити державний бюджет і повернути в нього 5 мільйонів. Та постає питання, чому не могли за ці кошти доробити всі роботи вчасно і ввести будівлю в експлуатацію? Не знаємо та можемо лише здогадуватись. Варто сподіватись, після запиту, який найближчим часом надійшла наша редакція до управління будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради, нам вдасться дізнатись справжню причину затримки введення в експлуатації такої важливої для населення структури, як приймальне відділення Центральної районної лікарні.